Старший солдат Проскурня Костянтин Валерійович народився 2 січня 1983 року, проживав у місті Полтава. Призваний Полтавським об'єднаним міським територіальним центром комплектування та соціальної підтримки 24 лютого 2022 року на посаду розвідник номер обслуги 3-го розвідувального відділення розвідувального взводу військової частини А-7310. За час проходження військової служби зарекомендував себе виключно з позитивної сторони. Функціональні обов'язки виконував відмінно. Користувався авторитетом серед колег по службі. Мав відмінний рівень мотивації до військової служби. Вірний військовій присязі, гідно виконуючи свій військовий обов'язок, захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України, виявивши стійкість і мужність при виконанні бойового завдання на вогневій позиції, в результаті ворожого мінометного обстрілу був тяжко поранений на Донецькому напрямку. І 30 січня 2024 року помер від гострої серцево-судинної недостатності на фоні тяжких вогнепальних поранень у шпиталі військової частини А-0233. У Костянтина залишилися рідні, близькі, друзі. Солдат Горбенко Андрій Юрійович народився 25 березня 1985 року в селі Благодатне Берегунківського району Полтавської області. До 11 класу навчався у навчально-виховному комплексі в селі Полозілля Полтавського району. У 2001 році вступив до професійно-технічного училища міста Полтави за спеціальністю електрогазозварювання. Після закінчення училища вступив до лав Збройних сил України на строкову службу. Після проходження строкової служби Андрій працював кухарем в ресторанних комплексах міста Полтави, але не зупинявся на досягнутому і вибрав іншу професію – професію далекобійника міжнародної вантажоперевезення. Це робота для справжніх чоловіків, яким і виявився Андрій. Його не лякала зміна клімату і відсутність нормальних умов життя. Ставши водієм великовантажного транспортного засобу, Андрій розумів, що повинен бути готовим до довгої розлуки з родиною. Так трапилося і на цей раз. Після професії далекобійника Андрій Юрійович був призваний по мобілізації 5 березня 2022 року Полтавським районним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки до Збройних сил України. Під час виконання бойового завдання 12 липня 2023 року розвідник розвідувального відділення розвідувального взводу розвідувальної роти солдат Горбенко Андрій Юрійович загинув.